Всім доброго ранку, шановні мої підписники. Я сьогодні хочу вам показати Канівський край, Шевченківський край, сам Канів, Канівське водосховище. Так, як я вам і обіцяла, літо – це в нас в основному екскурсії «Куди поїхати?». У мене є такий плейліст. Тому підписуйтеся, хто не підписався, на Єлену Єрмакову, ставте лайки, будьте завжди зі мною. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всім щасливо залишатись, хороших вихідних, бережіть себе, своїх близьких. Канівське водосховище. Кобзарь, родина Кобзаря. Переїжджаємо в Канівське водосховище. Переїжджаємо в Канів. Панорама Каніва. Это Канів. Місце, де похований Тарас Григорович Шевченко. Кажуть, Шевченківський край на нього ще говорять. Дуже красива панорама. Дніпро. І Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве рибучий. Насправді, Дніпро. Дніпро. Красиво. І кручі рядом.